Всім привіт! Мене звати Сергій, я загалом історик, а також 11 років дописую до української Вікіпедії і майже 8 років навчаю інших людей, як правильно редагувати Вікіпедію. І сьогодні я починаю серію відео, в яких я розповідатиму про те, що таке Вікіпедія, як вона працює, які в ній існують правила, які в ній існують звичаї, як можна до неї долучитися і в який спосіб, а також про різні цікавинки Вікіпедії. І поділюся свіжою новиною. Позавчора українська Вікіпедія відсвяткувала дуже важливу подію. Вона перетнула позначку в 1 мільйон статей. І з цієї нагоди було проведено конкурс на найкращий логотип. І от цей логотип, який ви бачите у себе на екрані, переміг в ньому авторства користувачів WMQ, Аталі та Антіномі. Проте, варто сказати, що українська Вікіпедія була створена 30 січня 2004 року, коли була створена перша стаття в ній. Отак виглядала стаття, яку створив тоді ще не зареєстрований користувач, пізніше він зареєструвався як Юрій Коваль. Він на той час і наразі мешкає в Японії. Стаття була створена о 4.42 за київським часом. От з цих трьох рядків почалася українська Вікіпедія. І варто сказати, що на те, щоб створити першу 100 тисяч статей в українській Вікіпедії, пішло аж 4 роки. На цій візуалізації, створеній такою OMG, ми можемо побачити, як розвивалася українська Вікіпедія протягом цього часу. Адже на те, щоб створити 1 мільйон статей, пішло аж 16 років, 1 місяць та 22 дні. Варто сказати, що на наступні 100 тисяч статей, до 200 тисяч статей пішло ще 2 роки, потім на 300 тисяч статей до півмільйонної пішло ще 4 роки, отже, на 10 років пішло на те, щоб створити півмільйона статей. На створення інших півмільйона статей пішло 6 років. Таким чином, от протягом 16 років було створено 1 мільйон статей. Проте, чому, можливо, так повільно розвивалася українська Вікіпедія, свідчать ті цифри, що її так багато людей редагує. Приміром, протягом останніх 30 днів більше 3 тисяч користувачів, які мають акаунти у Вікіпедії, заробили мінімум одну правку. Тобто в цій кількість вийшли ті, хто заробили і одну правку, і хто зробив понад 1000 правок. Приміром, тих дописувачів, які заробили 10 правок і більше, трохи більше 850 людей. А тих, хто зробив понад 100 правок, більше 200 дописувачів. Тобто, насправді, це дуже невеликі цифри, якщо врахувати, що володіють українською мовою понад 40 мільйонів людей. Варто сказати, що вікіпедисти – це дуже різні люди. Я знайомий особисто з багатьма, і насправді в Вікіпедії кожен може себе знайти. Це різні типи людей. Ті, хто, наприклад, любить додавати дуже багато інформації, писати дуже багато статей, вони спокійно це роблять і отримують від цього насолоду. Є люди, які, наприклад, доповнюють за іншими, тобто оновлюють статті, і це також їм приносить насолоду. Є інші типи людей, які стежать за дотриманням правил, а є, наприклад, користувачі, які займаються популяризацією і приділяють основний час саме цьому. Наприклад, навчають інших, як редагувати Вікіпедію, консультують і тому подібне. Також можна знайти себе в Вікіпедії і тим, хто любить робити фотографії, тобто завантажувати їх і своїми фотографіями ілюструвати різноманітні статті в Вікіпедії. Тож, Вікіпедія – це дуже цікавий світ. В наступному відео я розповім про те,
як працює Вікіпедія і хто вирішує, яку інформацію залишити чи вилучити з Вікіпедії. До нової зустрічі!